Це вікно життя Красилівської центральної районної лікарні. Саме тут знайшли немовля 5 липня цього року, пригадує старша акушерка Ганна Данилюк. О 5:20 було підкинуте у вікно життя дитя чоловічої статі, переохолоджене. Санітарочка перша, яка вийшла на уборку відділення, замітила це все, спрацював сигнал. Дитя було підняте у відділення, де знаходилося в палаті інтенсивної терапії, в палаті новонароджених. Дитя було зігріте і була надана перша допомога. Вагою дитя кілограм 825 грам, 42 сантиметри. З першої доби життя і до 27 серпня хлопчик перебував у Хмельницькій міській лікарні у відділенні для недоношених дітей. За цей час він пройшов курс обстеження і додав у вазі до 3 кілограм 900 грамів, розповідає завідувачка відділенням Катерина Дем'яник. Після виходу сюжету мені було надзвичайно приємно, адже я ніколи не думала, що є настільки багато небайдужих людей. До нас приходили не одні, ні двоє, ні троє. До нас приходили люди із Хмельницького, із Красилова. І просто небайдужі матусі, які надзвичайно перейнялися долею цього хлопчика. Всі запитували, телефонували, чим вони би могли йому допомогти. Вдячна надзвичайно всім, тому що він у нас був як маленький принц, він мав, ліками він був забезпечений. 27 серпня із вагою 3900 дитину було передано до будинку дитини Берізька, розповідає Ніна Магур, начальник служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації. Найперше, я хочу все-таки черговий раз подякувати мамі, яка зберегла життя дитини, яка поклала його у вікно життя. За це ми їй дякуємо. А далі доля дитини, я думаю, що склалася якнайкраще. Дитина станом на сьогодні усиновлена. Більше того, і органи судочинства, і органи опіки і піклування зробили все для того, щоб дитина була вже вдома. Рішення суду набрало законної сили негайно. Ніна Магор каже, що родина, яка всиновила дитину, в черзі на усиновлення стояла кілька років. Я думаю, що цьому хлопчикові Бог дав життя, і Бог дав гарну долю. А ще мені здається, що я, спілкуючись з тими батьками, які є його усиновителями, мені здається, що це величезне щастя для цієї родини. Гарні молоді люди прийняли таке рішення. Дякувати, знову ж таки, їм рішення не було спонтанним, а вони перебували на обліку з усиновлення, вони бажали бути усиновителями, вони стояли на черзі. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.